Вимкнені світлофори і зростання кількості дрібних аварій – це наслідки обстрілів рашистами енергооб'єктів Вінниччини. Олександр – водій. Каже, деякі міські перехрестя уминає з острахом. Є дуже важкі перехрестя. Є такі перехрестя, як біля тюрми, є перехрестя на Чехова, є перехрестя на 50 років. Там часто случаються аварії, збивають людей. Один другого не пропускає. Хтось, хто нагліший проїхав, хто по правилах буде стояти. Щоб убезпечити водіїв та пішоходів, світлофори мають працювати, кажуть чиновники. Вихід уже знайшли. Прийшла така ідея щодо встановлення таких автономних джерел живлення задля того, щоб деякий період часу під час відсутності електроенергії ми могли забезпечувати роботу світлофорного об'єкту і відповідно підтримувати на тому чи іншому перехресті безпеку дорожнього руху. Це перехрестя стало першим, де світлофори працюють на автономному живленні. Вони обладнані безперебійником, інвертором та акумуляторами. При відключенні електроенергії це допоможе працювати 6 годин. Обладнання для нас нове, взагалі для міста вони не застосовувалися раніше на світлофорних об'єктах, тому потребують деякого часу для, скажімо, такого тестового періоду, але зараз попередньо можемо говорити, що поки що обладнання працює якісно, щоб під час морозів ефективно працювало, воно поміщено в спеціальні шафи, бокси, які обігріваються, вентилюються. Автономними мають стати 11 проблемних перехресть. Це добре, якщо будуть безперебойники, я вважаю, добре. У поліції ж зазначають, це не єдині заходи безпеки дорожнього руху, до яких вдалися у Вінниці, відколи почалися перебої з освітленням. Нами збільшена кількість автопатрулів, які саме забезпечують безпеку дорожнього руху на автошляхах. Також на найбільш проблемних ділянках поліцейські здійснюють регулювання дорожнього руху. Напередодні для пішоходів провели масштабну акцію. І дітям, і дорослим безкоштовно роздали тисячі флікерів. Світловідбиваючих елементів, які дають можливість створити більш комфортні умови пересування населення і також можливість побачити людину саме на дорозі, саме водію, який пересувається на транспортному засобі. Для прикладу, з собою маю один із таких флікерів, який роздавався населенню поліцейськими Вінниччини на території області. Покажу, як він закріплюється на одежі. Усе це в комплексі має дати гарні результати. Поки ж водії і пішоходи привчаються до толерантності та взаємоповаги за енергоощадливих умов життя. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.